Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до нашої студії, повертаємося не самі, у нас вже є гості, яких ми раді вам представити. Тож ми представляємо сьогодні, до нас завітали Юлія та Андрій Нерода. Юлія у нас ведуча телепроекту «Тайм кіно», а Андрій – режисер-постановник цього телепроекту. Отож, вітаємо вас, друзі, дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Дякую вам, вітаємо вас. Доброго дня. Отож, не будемо втрачати часу, тому що дійсно сьогодні ефір насичений подіями, гостями, і хотілося б усе розповісти про вас і у вас запитати. Ми, по-перше, хотіли би привітати вас з тим, що у вас сьогодні свято, вже півроку вашому проєкту, і хочемо побажати вам наснаги, щоб таких проєктів було побільше, щоб вас було в ефірі побільше, тому що, ну, якщо чесно, нам дуже подобається дивитись телеканал «Миколаїв» і саме ранкове шоу. Так, і тепер будемо дивитися, не лише будете дивитися, але ще будете з'являтися в кадрі, так. Тому що запускаємо, ми сказали, що з 1 вересня запускається новий сезон, недаремно ми сьогодні святкуємо, так гуляємо, сподіваюсь, завтра доживемо. І запускається нова рубрика, яка називається «Тайм кіно». Що це буде, проанонсуйте нашим телеглядачам буквально в декількох словах, а потім ми подивимося анонс. «Тайм кіно» – це рубрика про усі новинки, які нам пропонує кіноіндустрія, які з'являться незабаром в новому сучасному кінотеатрі «Мультиплекс». Це новинки, які вже декому знайомі. Є такі багато новинок, можливо, про які вже чули. «Спадщина», там «Перевізник», новинка, яка називається «Той, що біжить в лабіринті», такі відомі всім фільми. І незабаром з'являться вже нові виходи, нові фільми, продовження цих трилогій. Тому програма «Тайм кіно», вона розповідає про всі новинки, які незабаром будуть на телеканалах, точніше, на кінотеатрі «Мультиплекс», так, і це все. Це ніби розгорнута така версія трейлеру до фільму, ви розповідаєте, що як? Це, точніше сказати, не зовсім така розгорнута версія трейлеру, так? Це, в основному, дуже цікаві і нові факти, про які не кожен може дізнатися. Це факти, як знімалися фільм, хто був режисером, і усі нюанси, які для багатьох... Скажімо так, позалаштункові усі. Позалаштункові, так, знаходяться. Ми стараємося це відкрити звичайному телеглядачу, так, і до нього донести цю нову інформацію. Так, дорогі друзі, я хочу сказати, що буде 100% цікаво, тому що якщо раніше ми просто анонсували фільми і розігрували в прямому ефірі до кінотеатру «Мультиплекс» квиточки, то зараз ви зможете ще й дізнатися більше інформації про той фільм, на який згодом підете. Я пропоную не тягнути час, показати нашим телеглядачам невеличкий анонс цього телепроекту, для того, щоб люди подивилися дійсно, що це є насправді. Повернемося і поговоримо. Телеканал «Миколаїв» та кінотеатр «Мультиплекс» презентують. Усім привіт! Ви дивитесь телепроект «Тайм кіно». З вами у студії Юлія Нерода. Полиці кінопрокату поповнюються все новими емоційними та інтригуючими сюжетами, на створення яких ідуть роки часу та чималі кошти. Саме тому ми з вами поговоримо про новий фільм 2015 року з відомою для більшості глядацької аудиторії назвою «Перевізник. Спадок». Продовження гучного блокбастеру про людину, яка може перевести все. Нова кінопрем'єра з новим акторським та режисерським складом. У головних ролях Ед Скрейн, Рей Стівенсон, Анатоль Тубман. Що ж, друзі, отак раптово ми повертаємося до студії. Наші режисери, як завжди, вміють дивувати. А ми продовжуємо розмову, нагадаю, для тих, хто щойно долучився до нашої студії і за Юлією та Андрієм Народою. Презентуємо сьогодні новий проєкт, який буде стартувати уже завтра, з 1-го числа, у новому сезоні. Отож, як ми вже побачили, дуже цікавий проєкт. Цікаво подивитися, залаштунково, як ми вже сказали, такі деталі фільму. Взагалі, як виникла ідея створити такий телепроєкт «Тайм кіно»? Ідея, ну, у нас сумісна, напевно, ідея виникла створення проєкту «Тайм кіно». Так як ми дуже полюбляємо усі новинки, дуже, ми великі кіномани.
Тому ми любимо щось нове і любимо не лише нове дізнаватися, але й дарувати цю інформацію людям. Тому ми вирішили створити такий цікавий проєкт. У нас взагалі три кіномани, тому що в нас мама, тато і дитина завжди люблять ходити в кінотеатр, дивитись щось нове. І на великому екрані, коли воно якісно, гучно, красиво, ти відчуваєш повністю кожен подих актора, коли ти відчуваєш кожну емоцію, ну дуже класне, класне відчуття. До речі, ось говорили сьогодні про новинки, там буде ще одна програма, мені дуже подобається трейлер, інформація про нього, я думаю, буде теж цікавий фільм, це «Втікач». Я порадив би подивитися. І головне, що сьогодні ведучі так задивилися на цю програму, що я тепер розумію, що, може, молоді вона десь сподобається. Впевнений 100%, так? Тому що динаміка – це найголовніше, все динамічно, багато цікавої інформації. Головне, що це все стисло, але в ній помістилося в цьому сюжеті дійсно вся інформація, яка може і здивувати, і зацікавити. Мені цікаво, як ви обирали фільми? Вибрали взагалі усі новинки, чи тільки те, що вам подобається, що до серця? Ні, ми брали ті новинки, які загалом дуже цікаві будуть глядацькій аудиторії, тому що, як я вже говорила перед цим, будуть ті фільми, які глядацька аудиторія чекала продовження. Вони роками, вони є фільми-улюбленці, так, наприклад, той, що біжить в лабіринті. То, ті всі глядачі, хотіли побіжати ще раз. Так, ті глядачі, які переглянули першу частину, вони вже очікували на другу частину. Тому автори проєкту після зйомки перші, вони одразу ж приступили до зйомки наступного фільму. І ми переглядали, ми вивчали усі ці грані, ми вивчали усі ці спектри на рахунок, які новинки, чим цікавляться аудиторія, цікавиться глядацька. І вибирали всі фільми, які були б цікаві людям. Заходили на форуми, питали там в соцмережах. Ну і також радилися з кінотеатрами, які вони будуть ставити у топи фільми. Щоб бачити, що ось кінотеатр буде ставити їх у топ, значить про нього треба розповідати. Тобто проведена була колосальна робота. Так, як бачимо, здавалося б, декілька хвилин. Ну, це, звичайно, дива телебачення. Три дні робиться, 10 секунд звучить в ефірі. Тому, що хотів би... У нас, до речі, тут трохи інакша ситуація. У нас треба було зробити майже за так, як новинки з'являються. Інформація поступила там, я не знаю, в один день, рівно через 4-5 днів вже треба було, ну, завдяки знімальній групі телеканалу «Миколаїв», яка допомогла нам швидко це зібрати, і потім наші монтажери це швидко змонтували. Це все вийшло, не знаю, 4-5 днів, це 10 програм. Відразу. Можна сказати, рекорд. Так, має бути динамічно, тому що новинки в кіно виходять дуже швидко. Я нагадую, що кінотеатр «Мультиплекс» традиційно кожного тижня, нам три рази на тиждень ви маєте можливість отримати два квиточки і піти зі своєю коханою людиною, або ж другом чи подругою, до кінотеатру на той фільм, який ви хочете побачити. Я хотів би вас ще запитати, тому що розумію, що ви прибуток приносите кінотеатру сімейними походами частенькими. Я так розумію, що тепер хочете підсадити на кіно ще й наших телеглядачів. А що, можливо, буде незвичайного в проєкті? І що плануєте іще створити, окрім, можливо, цього проєкту або в рамках таймкіно? Є вже якісь задуми? Я можу розкрити тайну маленьку, що в нас, окрім того, що ми сімейно ходимо в кіно, дивимося кіно. Прибуток приносимо кінотеатром. То в нас є ще люди, які фанатіють від кінематографу, від телепередач. Є гурток «Школа дитячої ТВ» при Палаці творчості учнів, безкоштовний. І ось я знаю, що в вашій ж програмі будуть презентувати ще один проєкт «Пазли історії», який зробили самі діти. Оце один все. А по таймкіно, ну, я не знаю, якщо у автора з'явиться ще якісь ідеї, якось його змінити, бо вже будемо міняти. Але я знаю точно, що цей проєкт, він експериментальний, ми подивимося, як він пройде впродовж півроку, року там і далі, а потім будемо дивитись, може щось будемо додавати. Тому що людям не цікаво постійно одне те саме, може щось треба. Змінювати шаблони і формати треба все ж таки. Ми також будемо викладати в соціальні мережі для того, щоб прослідковувати статистику, допоможемо вам таким чином. Отож, друзі, я нагадую, що можете заходити в наші соціальні мережі, ВКонтакті, в Фейсбуці, на канал в Ютубі, а також в «Ніколаїв.Інфо», інформаційний портал нашого каналу. Там з'являється вся свіжа інформація щодо наших ефірів, розмови з нашими
гостями. Тому якщо щось пропустили, обов'язково заходьте та дивіться. Час нашої розмови з нашими гостями добігає кінця. Хотілося б передати вам слово, щоб ви щось сказали хороше, можливо, якось нашим телеглядачам. Як прокидатися зранку, можливо, ваш рецепт? Ой, рецепт хорошого настрою, прокидатися зранку. Знаєте, сонечко, яке зараз світить і буде всіх по зранку, так, це дуже добре і дуже гарний заряд енергії і емоцій. Тому всім бажаємо підніматися під сонячні проміння, вставати, робити ранкову зарядку, можливо, пробіжку. Це також допомагає для фізичної форми. А також вмикати телеканал «Миколаїв» і дивитися вашу телепрограму ранкову. У мене є коротка порада. Особливо для всіх, хто просинається не сам, коли просинаєтесь, треба просто посміхнутися тому, з ким просинаєтесь, щоб він посміхнувся у відповідь. Все, заряд емоцій вже гарантовано. Так, зранку в нас трохи перекошені обличчя, тому є що посміятися. Від цього краще сміятися. Так, щиріше. Отож, друзі, посміхаємось і хочеться тепер поділитися своїм власним секретом, як прокидатися зранку і бути бадьорим. Мене завжди підбадьорюють сюжети Алочки Жигадло, музичні хроніки. Від них завжди відчуваєш себе просто дуже-дуже в тонусі. Так, дійсно, дуже драйвовимо.